Як і справжній професіонал, я набиваю кінецьки і готуюся до удару. Проте, на відміну від майстрів більярдного спорту, я навряд чи попаду в лузу. Проте спробуємо. Відвідуючи ці змагання, важко назвати більярд непопулярним видом спорту. Гральна зала просто переповнена учасниками. Для розминки гравцям довелось ставати по четверо за один гральний стіл, а самі змагання поділили на дві групи в різних залах. Та маленького Іванка велика кількість конкурентів не лякає. Хлопець давно займається пулом. Говорить, досвіду має достатньо. Я займаюся поки що 2 роки, їжджу на різні турніри, був більше 20. Опыт дуже багато отримав. Я хочу стати чемпіоном світу. Парубок впевнений у своїй перемозі, адже низка попередніх змагань допомагає об'єктивно оцінювати власні сили. Його конкурент Михайло менш досвідчений, але дуже амбіційний. Майбутній чемпіон має чіткий план свого підйому на Олімп. Для початку отримати перемогу на цих змаганнях, потім виграти всеукраїнський, а після цього вийти на міжнародний рівень. Ну, я займаюся 1 рік. Я ще нічого не виграв. Ну, постараюсь тут виграти. Я приймаю ігру в категорії 8-10, я можу тут виграти. В турнірі змагалися хлопці та дівчата, а серед маленьких учасників траплялись справжні професіонали, які давали фору навіть дорослим спортсменам. Тільки що 2 хвилини назад состоялось відкриття чемпіонату області серед юношей, юніорів і дівчат. Серед юношей у нас категорії до 13 років, до 14 років і юноші до 18 років. Общее количество спортсменов у нас 36 человек. Приехали такие области, как Кировоградская область, Харьковская область, Хмельницкая область, так как у нас чемпионат открытый. Вже вкотре цей чемпіонат стає стартовою платформою для новачків у більярдному спорті і джерелом навичок для досвідчених гравців. За словами організатора, серед фаворитів змагань – Дніпропетровська, Харківська та Київські області. В нашому місті і у всій країні більярд стрімко завойовує нових прихильників. Микита Солид, Олег Нікітін, Перший міський.